Маємо визнати, закон про справедливий суд, який мав вирішити ці питання, провести переатестацію усього складу суддів, так і не почав працювати в визначені в цьому ж закону строки. Тобто відбувається гальмування судової реформи, і ми, як відповідальна фракція, фракція Народного фронту, прийняли рішення про те, що продовжуватись далі так не може, і маємо прийняти кардинальні дії. Тому мною було спрямовано на Голову Верховної Ради листа з проханням надати нам підписні листи для збору підписів, необхідних 150, для внесення змін до Конституції України. Процедура і результат цих змін має бути однозначна. Всі судді в нашій країні мають бути звільнені. Всі. Всі 8 чимось тисяч суддів, починаючи від судді Верховного суду, закінчуючи суддею районного суду, мають бути одномоментно звільнені. Далі Конституцію в перехідних положеннях прописати, що вони продовжують виконувати, але вже в статусі звільненого судді, свої повноваження до проведення протягом конкретного терміну, я думаю, ми вкладемося в період до одного року, конкурсу на обрання нових працівників судів. І це буде вирішення на питання, що ця судова система має понести відповідальність дуже жорстку. Всі судді мають бути звільнені, мають прийти нові кваліфіковані юристи, і має відбутися зламна реформа, так як сьогодні у нас відбулося в місті Києві з впровадженням законом про поліцію. Ми бачимо, що міліціонери сьогодні привнесли нову якість роботи, і те ж саме ми маємо зробити з суддями, тому що сьогодні ми як ніколи потребуємо судочинства, але сьогодні ми його не маємо. Якщо цю проблему не вирішити, країна буде зруйнована. Дякую.